Доброго ранку, студія Оксана Туз. 27 людей евакуювали рятувальники вчора пізно ввечері з гуртожитку на вулиці Орлова у Рівному. Нагадаю, о 23:40 там сталася пожежа. Про подію повідомили очевидці на інстаграм-сторінці Рівне 1283. За попередньою інформацією речника служби порятунку в області Дмитра Мельника, зайнялася одна із кімнат на четвертому поверсі гуртожитку Рівненського коледжу економіки та бізнесу. Рятувальники евакуювали з приміщення 27 людей. Вогонь знищив речі домашнього вжитку в одній кімнаті. Причину займання наразі з'ясовують фахівці. Суд не скасував порядок розміщення вивісок у Рівному. Цей порядок, затверджений міськвиконкомом, у суді намагався оскаржити підприємець Юрій Пантелєєв. Свій позов він мотивував тим, що правила розміщення вивісок, а також демонтаж їх, які не відповідають цим правилам, обмежують його права. Окрім цього, чоловік вимагає відшкодування збитків у розмірі 3500 гривень. Сьогодні в Рівненському окружному адмінсуді відбулося Вчора в Рівненському окружному адміністративному суді відбулося останнє засідання у цій справі, на якому розглянули матеріали справи і провели дебати. Є у нас така структура, виконавчий орган, виконавча служба. І вона вчиняє дії, а не виконавчий комітет Рівненської міської ради та пов'язані з ним структури. Це право не надано нікому з вас. Право визнавати, чи вона порушує, чи не порушує, чи підлягає знесенню, демонтажу, чи взагалі визначається саме судом. Я вважаю, що позивачем не доведено незаконність прийняття вказаних рішень і також не доведено порушення його прав і законних інтересів вказаними двома рішеннями. Суд вирішив в задоволенні позовної заяви Пантелєєва Юрія Юрійовича відмовити повністю. Юрій Пантелєєв подаватиме апеляцію. Про це він заявив після засідання суду нашим журналістам. Нагадаємо, порядок розміщення вивісок у Рівному – це документ, який роз'яснює, що таке вивіска, чим вона відрізняється від реклами і регламентує норми її розміщення на фасадах. Його міськвиконком затвердив 13 листопада минулого року. Перші рекламні конструкції у Рівному зняли в минулому році, 27 грудня. Їх було 14 і розташовані вони були на Соборній 57. Як нині триває робота над упорядкуванням фасадів згідно з порядком розміщення вивісок, нам розповів один з його розробників Павло Алексєвич. Поки що ведемо просто роз'яснювальну роботу. Ми спілкуємося з підприємцями і пояснюємо їм, які нові правила мають бути. Далі ми ведемо перемовини з підприємцями по фасаду Соборної 57. Вони на словах погодились замінити вивіски такими, які відповідають правилам. Але фактично це буде навіть не прибирання існуючих вивісок і їх заміна на нові. Це просто буде прибирання з фасаду незаконно розміщеної реклами. Коли штрафувати будуть? Я думаю, що в ідеалі ніколи не будуть штрафувати. Я би не хотів штрафувати, тільки виховну роботу. Встановлення світлофору на перехресті вулиць Соборна Петра Могили в районі Пивзаводу. Такий проєкт на громадський бюджет подала рівнянка Оксана Пікарська. Він у числі великих проєктів, сума яких має становити не більше 1 мільйона гривень. На цьому під час другого засідання публічних обговорень, поданих на громадський бюджет проєктів, наголосив секретар Рівнеради Сергій Паладійчук. Відтак радить узгодити цю суму з управлінням житлово-комунального господарства, бо на встановлення світлофора в районі Пивзаводу уже розробили проєкт, повідомила заступниця начальника цього управління Олена Москальчук. І там, з її слів, зазначена сума більша 1 мільйона гривень. А окрім облаштування світлофора, передбачена його освітлення і тактильна плитка. Нагадаємо, що встановити світлофор у районі Пивзаводу у 2017 році просив рівнянин Василь Бушевич. Він подав відповідну петицію, проте за визначений термін вона не набрала потрібні для розгляду 300 голосів. Його планували зробити не через громадський бюджет. Вартість кошторисну наразі 1 200 000. Але ж поки ще до 2020 року ще теж треба буде коригувати. Ви ж розумієте, що змінюється все. І вартість матеріалів, і кошторисна заробітна плата, і так далі. То я не знаю, наскільки він може бути реалізований через громадський бюджет, оскільки обмеження в великих проєктах 1 000 000 гривень. Дуже важливо, щоб проєкти, які вони подали, відповідали чинному законодавству. Зокрема, забороняється за кошти громади фінансувати об'єкти, припустимо, не комунальної власності. Друга річ – це пов'язане з земельними ділянками.
можна реалізувати проекти громадського бюджету виключно на землях громади. Якщо це землі приватні або землі підприємств, це теж забороняється. Тому на цьому сьогодні наголошували, щоб люди не були для себе несподівано здивовані негативно, припустимо, коли комітет відхилить їхню пропозицію виключно через те, що вона не відповідає нормам бюджетного кодексу. Острозькому обласному ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою хочуть присвоїти ім'я князя Костянтина Івановича Острозького. З такою ініціативою виступив колектив закладу, а остаточне рішення мають прийняти депутати облради на сесії 14 червня. Вчора на засіданні президії це питання внесли до порядку денного. Оскільки заклад знаходиться на теренах відомих наших князів Острозьких, тому от вони хочуть, щоб ідентифікувати себе саме з таким князем. Вже пройшла вся процедура, бо мало бути обговорення в колективі винесене питання, потім було громадське обговорення, згідно процедури дотримано, і за результатами цього вони вже подали на управління освіти, а потім ми подали вже на Рівненську обласну раду. Наразі у мене все. Ранковий ефір продовжить моя колега Оксана Жужельська. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30. Гарного дня!